Новий антирекорд з надходжень до міського бюджету. Оренда пляжів цьогоріч принесла лише 14 мільйонів гривень. Водночас у ковідний минулий рік Одеса отримала 15,5 мільйонів гривень, що на півмільйона більше, ніж у 2019. Про це під час апаратної наради заявив начальник управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Віталій Парфьонов. Причому орендарі не доплатили близько 2,5 мільйонів гривень, тобто за планом вартість оренди берегозахисних споруд становила б 16,5 мільйонів. Крім того, за період курортного сезону управлінням видано 88 приписів щодо усунення виявлених порушень. Комунальним підприємствам узбережжя міста Одеси складено 10 протоколів та департаментом екології та розвитку рекреаційних зон 15 протоколів про адміністративні порушення. Бюджетом міста Одеси на 2021 рік заплановано надходження коштів за оренду берегозахисних споруд в сумі 16,530,000 гривень. Станом на 1.10 року до бюджету міста було перераховано порядка 14 мільйонів гривень. В цілому курортний сезон 2021 року був непростим та напруженим.